Мить. Ну що ж, для Сполучених Штатів 20-річна кампанія в Афганістані – це найдовший конфлікт військовий за історією взагалі, так, США. Зараз, ну ось ми пригадували так, що за Трампа було ухвалено це рішення, ну а Байден, ми так розуміємо, продовжив. Чому американці все-таки йдуть? Ну і давайте будемо аналізувати ті процеси, що відбуваються нині в Афганістані. Джо Байден, він не лише якби пішов на поводу того рішення, яке прийняв Дональд Трамп. Він навіть на нещодавній прес-конференції, на минулому тижні, заявив, що останній американський солдат піде до кінця літа, тобто 31 серпня. Навіть скорочує ці терміни. У мене таке враження складається, що вони поспішають вийти, поки там не почався такий, знаєте, всеохоплюючий хаос. Хаос і анархія. І тут, до речі, дуже парадоксальна ситуація. Якщо подивитися на цифри, то нібито виглядає все пристойно. Збройні сили урядові складають біля 300 тисяч бійців. Да? Талібан, по різним оцінкам, ну, біля 50-60 тисяч. Але чомусь Талібан виконує роль такого собі спецназа по відношенню до урядової армії. Да? І їх відтісняє, там, і навіть став фактором загрози на кордонах з Таджикистаном, з Узбекистаном. Да? От, відповідно, зрозуміло, що це десь Росію турбує, тому що Росія, як відомо, досі несе відповідальність за охорону таджицько-афганського кордону. І той факт, що там з'явилися серйозні загрози, він десь турбує її. Да? Але мене тут інше дивує. Американці фактично покидають, ну, те, що називається 20-річний свій труд своєї діяльності, да, на поталу талібам. Тобто немає якоїсь заміни. Тут єдине, що може, як ти кажуть, виникнути, хто може заполонити цей чи заповнити вакуум безпеки, це Туреччина. От під час останнього навіть саміту НАТО, як було багато повідомлень у ЗМІ, Ердоган запропонував цю ідею, що ми можемо війти в Афганістан і забезпечити там безпеку. На що таліби одразу відповіли, що будь-які іноземні солдати, які будуть перебувати на Афганістані після 11 вересня, вони будуть вважатися окупантами. Mm-hmm. Тобто вони показали, що будуть жорстко протидіяти там веденню турецької армії. Ну, а Туреччині це потрібно? Знаєте, тут дуже цікава ситуація. Президент Ердоган намагається розширити вплив Туреччини і в регіоні, і в світі. Згадаємо, як в Сирії теж події відбувалися, і Туреччина серйозно тоді виступила. Туреччина виступила дуже серйозно, Туреччина показала свою таку особливу роль. От, навіть не побоялися збити російський літак, там ми пам'ятаємо цей інцидент, який відбувся і завершився ембарго на продаж чи на купівлю помідорів. Mm-hmm. Все, на що спромоглася Росія. Чавили тоді помідори. Да. Але потім і це ембарго зняли. От. Туреччина, в принципі, розглядає Афганістан не як самоціль, на мою думку. Да? Як ще як один крок в напрямку до зміцнення своєї безпекової ролі в регіоні. Mm-hmm. І в якості ще одного аргументу на підтвердження своїх претензій на глобальну роль, на роль глобального гравця. І останні років 10 і ВВП країни дозволяє це робити. Не тільки ВВП, а й армія. Там же ж навчена і, армія з сучасною армія. Зброєю, ну, яка постійно воює. Без грошей армії, ну, зброї не було. Абсолютно. І армія, яка постійно воює. Плюс армія лояльна Ердогану. Адже після невдалої спроби військового путчу, там фактично поміняли всіх до середньої ланки керівників, і всі вони лояльні політичному керівництву України, тобто Ердогану особисто. І вона піде будь-куди. Буде віддано наказ, полетить там в Венесуелу. Буде віддано наказ, піде там в Афганістан. От. Але тим не менше, боюсь, що Туреччина може ув'язнути в цьому конфлікті. Тому що Афганістан, це ж відомо з історії, це країна, яку ніхто ніколи не міг завоювати. Ми знаємо, що навіть одна з ключових причин, чому Радянський Союз розпався, тому що він поніс непомірні витрати під час війни в Афганістані. 10 років, там, мільярди рублів, там, які фактично підкосили десь економіку. І теж так само Радянський Союз виходив з Афганістану поспішно, хоча, звичайно, що це подавалось пропагандою як організований вихід, там, логічний і так далі, але поспішно, намагаючись таки хоча якось зберегти обличчя. Тому Афганістан... Дорогі, Талібан трактує вихід американців як абсолютно свою перемогу. Ну і тут це логічно. По-інакшому пропаганда не працює. Якби навіть було по-інакшому, підписані якісь договори, і все одно б Талібан це видав би
як свою перемогу, говорячи своїм виборцям, своїм фанатам, да, про те, що ми перемогли велике там і страшне там потужне там угрупування натівських військ там і велике там Сполучені Штати Америки. Це зрозуміло, так працює пропаганда. Але насправді от зараз ця ситуація може характеризуватися як таким відомим виразом, що Афганістан став чемоданом без ручки, який і кинуть Заходу, ну ніби не камільфо, а й нести далі вже виявилось не по плечу. І мені здається, що там буде зараз тривати досить серйозний період невизначеності, турбуленції, хаосу, громадянської війни, адже таліби там і так далі, це все один народ, да, то есть афганці, да, і який закінчиться, скоріш за все, встановленням там такого теократичного, авторитарного, можливо, навіть тоталітарного режиму. Росія тут які свої інтереси? Має якісь? Ну, перший інтерес – це безпека, щоб не осоромитися там в Таджикистані, Узбекистані, щоб їм це не... заборонено в Росії, таліби приїжджають, говорять, зустрічаються з Лавровим. Знаєте, одна справа там, що де юре відбувається, інша – що де факто. Ми навіть знаємо з багатьох, знову ж таки, повідомлень, в тому числі і в першу чергу американських ЗМІ, що росіяни, ну нібито навіть платили Талібану, представникам Талібана за вбивство там американських солдатів. Навіть такі, ну ніби припущення є, вони не доведені десь в суді там чи щось, але ну якась роль там Росії проглядається. Але мені здається, що росіяни самі в Афганістан не полізуть. Ну, все-таки пам'ять і досвід часів Радянського Союзу, він же живий, нікуди не подівся. Тобто влізти зараз в такий конфлікт і понести там, ну вже не мільярди, там, а десятки мільярдів доларів. Ну, збитки, витрат на підтримання там війни там, да, і нічого не добиться, тому що зрозуміло, що вони моментально з навіть не з посередника, а якогось такого партнера, з яким талібани ще щось граються, да, талібан ще щось грається, їздячи в Москву, там, так, ставши ворогом, окупантом, ну, я думаю, що це не в їхніх інтересах. Хоча, ну, що там, яке рішення приймуть в Кремлі, ми можемо тільки здогадуватися. Це невідомо. Найближчим, якщо ми говоримо про часові проміжки, то ситуація як розгортатиметься в самому Афганістані? Ну, знову ж таки, до допоки виведення... не вийдуть американці, там, ну, напевно, що не буде ніякої ескалації. До речі, мова ж не тільки про американців, про загалом коаліцію, ну, так, військових сил. Не тільки НАТО, навіть от ми виговорили, що і австралійці. Там, і грузини там були, і ми, українці, наш контингент, до речі, нечисельний, вже теж виведений. Поки останній іноземний солдат не вийде, там будуть іти така, знаєте, повзуча... спроба повзучої анексії власної країни, тобто віджиму урядових. Ну, це так звучить, хоч дивно, але там буде йти поступовий процес. Віджим підконтрольної уряду територію і буде займатися цим Талібан. Але мені здається, що далі наступить певна така роздробленість, коли залишаться якісь невеликі угрупування проурядові, будуть там армія Талібана, да, і будуть ще декілька там польових командирів з різних, які згрупують навколо себе бійців з різних там національностей, пуштуни, там узбеки, там і так далі, і буде війна всіх проти всіх. От мені здається, що там зараз називає така ну, глобальний конфлікт місцевого масштабу, коли воюють всі проти всіх. Ну що ж, будемо дивитися.